20:30 в прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. У Вінниці почали видачу бюлетенів на виборчі дільниці. Сьогодні близько 12-ї години під стінами облдержадміністрації представники «Автоєвросили» влаштували пікет. Станом на 28 березня вінничани заборгували за спожите тепло та гарячу воду 130 мільйонів гривень. У Вінниці почали видачу бюлетенів на виборчі дільниці згідно з календарним планом Центральної виборчої комісії. За словами координаторки спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» у Вінницькій області Наталії Величко, жодних порушень не зафіксовано. В області діє 8 окружних виборчих комісій. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 12, що у Вінниці, разом із членами комісії та спостерігачами відкривають опломбовану кімнату з бюлетенями. Вікно опечатане, все цілісне, непошкоджене. Ну і бюлетені також в тому порядку, в якому буде здійснюватися видача. Так виглядає цьогорічний бюлетень. Через рекордну кількість кандидатів, яких цьогоріч зареєстрували 39, бюлетень вийшов найдовшим в історії України. Його довжина – 80 сантиметрів. 568-ма. Паспорта, посвідчення стояти праворуч біля стіни. Далі, відповідно до попередньо складеного списку, бюлетені отримують виборчі дільниці. Не підписується у нас в протоколі видачі бюлетенів, відомості. Ми видаємо їм витяг з відомості. У нас 116 виборчих дільниць, 42 райони, які будуть отримувати завтра бюлетені. Ми розпланували на 2 дні видачу бюлетенів, тому що велика кількість дільниць. З кожної дільниці їде по 3 члени комісії, тобто зробили графік видачі бюлетенів. Одержавши бюлетені в окружній виборчій комісії, у супроводі поліцейських їх привозять на дільниці. Голова Вінницької виборчої дільниці Інна Галантюк показує опломбований сейф із бюлетенями. Ми провели засідання, потрібно було кворум обов'язково, щоб було більше половини. І порахували всі бюлетені, прорахували. Слава Богу, кількість збіглася. Ті, які, скільки ми мали отримати, стільки в нас і виявилося їх. І всі прорахували, поставили печатки на них і вже запечатували сейф, підписалися. У нас 109 чоловік було. Відкриють сейфи 31 березня після засідання комісій перед відкриттям виборчих дільниць. Олена Карбівська, Вадим Намчак. Новини ЮА Вінниця. Сьогодні близько 12-ї години дня під стінами облдержадміністрації представники «Автоєвросили» влаштували пікет. З собою принесли транспаранти з вимогами та фаєри і димові шашки. Учасник пікету Євген Булгаков повідомив, мета акції – привернути увагу спільноти до проблем розмитнення автівок на євро-номерах. У вас є можливість взяти машину, ви там працюєте, ви плануєте бути за границею, допустимо, яких-то 5 років. От. Ви виїжджаєте в сім'ю, ви можете доїхати тільки до Польська чи до Румунська, не важливо, до якої границі. Далі ви не поїдете. Все, у вас там пересаджуєтесь на електричну їдете, це нормально. Ви повинні заплатити 100% розмитнення для того, щоб приїхати і побачити дружину, дітей. Це нормально. Чому ви влаштували мітинг саме під облдержадміністрацію, адже рішення приймається на рівні міністерств? Ми виїхали ще зараз тільки в Вінницьким осередкам в підтримку людей, які зараз вже сутки стоять під Львовом. Там зараз проходить саміт європейський. Сьогодні на прес-конференції представники Нацкорпусу звинуватили правоохоронців у перешкоджанні мирній акції. Нагадаємо, вчора під час перебування у Вінниці кандидата у президенти Порошенка між поліцією та Національним корпусом виникла сутичка. Очільник осередку Нацкорпусу Ігор Княжанський під час зустрічі пообіцяв, за фактом сутички буде звертатись до Національного бюро розслідувань. Середа, 27 березня, Вінниця, Хмельницьке шосе. Кількасот членів Нацкорпусу та національних дружин прямують у бік площі Стуса, де триває мітинг на підтримку кандидата президента Петра Порошенка. Їх зустрічає поліція. Марш протесту проти корупції в оборонпромі переростає в сутички з правоохоронцями. 3 учасників маршу затримали. Ввечері того ж дня затриманих звільнили, проте вже наступного організатори протесту звинуватили правоохоронців у перешкоджанні мирній акції. Голова обласної організації Національного корпусу
Ігор Княжанський розповідає, учасники маршу не мали на меті завадити мітингу на підтримку Порошенка, а свої дії узгодили з поліцією та міською владою. Ми, готуючись до таких акцій, розуміючи, що вони повинні проходити в мирному ключі, завжди інструктуємо своїх активістів і перевіряємо на те, щоб в них не було ні зброї, ні якихось колючо-ріжучих предметів і таке інше. Речниця головного управління Нацполіції у Вінницькій області Анна Олійник каже, серед інших до охорони порядку залучили бійців спецзагону ТОР. Каже, їхні дії були адекватні до ситуації. Вони розпиляли газ дратівливої дії в бік правоохоронців, також кидали каміння і застосовували піротехнічні засоби, кидали в бік поліцейських. За це вони були затримані. Організатор акції протесту Сергій Сидорук обіцяє, відтепер учасники маршів будуть озброюватись засобами самозахисту. Поліцейські або так звані люди в спецвикладці без розпізнавальних знаків застосовували гумові кійки, не за призначенням. Після цього дійсно був використаний сльозогінний газ. Я як організатор акцій шкодую про те, що в нас було мало сльозогінного газу. Якщо таке буде проводитись, тоді ми будемо вдаватися до більш рішучих дій. Наприклад, будемо брати більше легальних зброї тих самих спецзасобів для громадськості, тобто газові балончики. Анна Олійник натомість каже, до того, як застосувати до протестувальників силу, з ними спілкувалися співробітники підрозділу поліції діалогу. Це новий підрозділ, який вже працює більше року. Його завдання – попередити конфлікти шляхом спілкування, шляхом знаходження якихось взаєморозуміння між конфліктуючими сторонами. Але тоді, коли ці перемовини вже зайшли в тупік, то ми застосували звичайно, спецпідрозділ. Втім, очільник осередку Нацкорпусу Ігор Княжанський повідомив, за фактом сутички буде звертатися до Національного бюро розслідувань. На його думку, дії силовиків були безпідставними. Артур Колесник, Ігор Самчук, Вадим Наумчак. Новини ЮА Вінниця. Станом на 28 березня вінничани заборгували за спожите тепло та гарячу воду 130 мільйонів гривень. Одна з причин, кажуть у Вінниця Міськтеплоенерго, живі гроші, які почали видавати субсидіантам, люди не поспішають витрачати за оплату на комірне. З 4 березня вінничанам почали виплачувати субсидії готівкою на оплату за комірне. Живі гроші отримують ті, кому субсидію призначено у 2018 році. Якщо раніше субсидія зразу йшла конкретно на надавачів послуг, на Вінниця Газбуд чи Вінниця Водоканал, то тепер вони поступають в Ощадбанк. Ощадбанк їх розщеплює на надавачів послуг, які в свою чергу подають реєстри Ощадбанку по нарахованих спожитих комунальних послугах. А вже далі надавачі послуг списували саме по особових рахунках кожного отримувача субсидії. Перші виплати містяни одержали різними способами. Якщо люди є, наші особи, отримувачі субсидії, є пенсіонерами, чи в них відкриті картки інших банківських установ, якщо, то вони зараховувалися кошти для субсидії саме на їхні карткові рахунки. Якщо людина отримувала, наприклад, пенсію через відділення зв'язку «Укрпошти», то її разом з пенсією і приносили ці кошти для оплати комунальних послуг, тобто живі кошти за субсидію. Якщо людина це була працездатного віку працююча, то їй потрібно звернутися, і якщо хтось ще не звернувся, звернутися в Ощадбанк для відкриття переказу, і людини віддадуть саме карточку від цього банку, і де будуть перераховані ці кошти. 4 березня живі гроші почали отримувати пенсіонери з 12-го і інші категорії населення. В комунальних платіжках не вказують розмір компенсації, лише суму, яку треба сплатити. Це означає, що хтось може використати залишок суми на свій розсуд, а комусь доведеться додати гроші з власної кишені, аби сплатити за комірне. У мене призначена субсидія з жовтня місяця, але з березня місяця, вже як за лютий місяць ми оплачували, вже живими грошима получали в Ощадбанку гроші. Я думаю, що ця монетизація вдала. У мене була субсидія 2,5 тисячі. Не економлячи, ми отримали, считайте, на руки 300 гривнів, що могли собі ще дозволити щось ще прикупити.
купити? У мене було 420 кубів, потім зменшили на 300, а зараз зменшили взагалі на 240. І 240 мені приходиться платити почти два рази, щоб мені дали субсидію. Яка тут може бути економія? Я ще додаю свої лишні гроші на свою нищенську пенсію, яку мені дали зараз 2000, я ще плачу почти ці гроші на комунальні послуги. Між тим, каже речниця Вінниця Міськтеплоенерго, борги за послуги централізованого опалення та гарячого водопостачання зросли. Станом на 28 березня споживачі боргують за послуги централізованого опалення та гарячого водопостачання близько 130 мільйонів гривень. Звісно, цей місяць важкий для розрахунків споживачів, адже це перший такий місяць, коли люди отримують субсидію грошима, живими грошима на руки. Нарахування поступово надходять до підприємства, але все одно борг не зменшується. Від рівня розрахунку наших споживачів залежить рівень розрахунку теплопостачального підприємства перед НАК «Нафтогаз України» за спожитий природний газ. І якщо споживачі не розрахуються за послуги, зокрема ті, хто отримують монетизовані субсидії, підприємство не зможе отримати. І на завершення випуску наступна інформація. У суботу, 30 березня, вінничан запрошують на генеральне прибирання мікрорайону Сабарів. Екологічно-мистецький захід під назвою «Чистий Сабарів. Чиста планета» стартує о 10 ранку поблизу гідроелектростанції. Акція проводиться не вперше. Цьогоріч вона складатиметься з лекцій прибирання та відпочинку. Необхідний інвентар, рукавички та сміттєві мішки надасть муніципальна поліція. Гроші, вилучені з переробки сміття, використають для встановлення сортувальної станції у Донецькому національному університеті. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного вечора.